Музичний фестиваль «Офест» не обмежився класикою, а запросив виконавців фентезі та сучасного українського фольку. «Снедоріг» розважали публіку казковими історіями під акомпанемент гітари індонезійського барабану «Бриданг». Цими двома донечками ще можна одночасно грати різні звуки. Зазвичай самі дарбуки або самі джамби, вони мають якусь свої тембри, потрібно підбирати там декілька. А тут якби так можна під час пісні там повертати донечко і грати щось вище, щось нижче.